Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю вас, друзі! Традиційно у цій порі програма «Радіо День» в ефірі Українського радіо «Миколаїв». Мене звати Андрій Тюренков. Ну і, на щастя, сьогодні вже п'ятниця, можна відпочити, а де краще відпочити можна, ніж в театрі. Звичайно, тільки в театрі. І сьогодні саме про театр і поговоримо. 8 липня завершився 13-й фестиваль театрів «Молоко», який з 2019 року відбувається одночасно у двох містах – в Одесі та Миколаєві. Миколаїв приймав гостей фестивалю з 3 по 5 липня у Російському академічному драматичному театрі, а Одеса з 6 по 8 липня приймала фестиваль в Одеському культурному центрі. Це спеціальна локація, яка, власне, під цей фестиваль і створена. А сьогодні комедію «Оскар» за п'єсою Клода Маньє колектив російської драми закриває сезон. На жаль, сезон, ну, такий особливий, про це ми поговоримо. Отже, як пройшов фестиваль «Молоко», чим запам'ятався цей карантинний сезон, як карантинні обмеження вплинули на роботу театру, на його господарську роботу, на фінансовий стан. Ну і, звичайно, про творчі плани на наступний сезон ми поговоримо з нашими гостями. Це Артем Свистун, директор і художній керівник Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру. Доброго вечора. Доброго вечора. І Костянтин Гросман, актор театру і режисер театру Миколаївського російського драматичного художнього академічного. І одразу хочу вас привітати, Костянтин. Вітаю. Вчора, по-перше, у вас був особливий день на сцені, і ви отримали нагороду. Про це ми також зараз поговоримо. Ну, а спочатку про фестиваль. Отже, що це за фестиваль з назвою «Молоко», як він пройшов, наскільки все ж таки вплинув на проведення фестиваля карантин, ті карантинні обмеження, які існують, і, власне, чим, можливо, вам запам'ятався цей цьогорічний фестиваль? Дякую, що запрошуєте, дякую, що повага до театру, до того, що відбувається на теренах нашої Миколаївщини. Хочу сказати, що фестиваль «Молоко» 11 років проходив в місті Одеса. Він об'єднує як аматорські, як незалежні театри, так і професійні, академічні, національні театри. І дійсно багато під час карантину відбувається онлайн показів, онлайн-фестивалів, а зараз відбувся офлайн. Да? Особисто кожен мав можливість прийти, подивитися з дотриманням всіх соціальних норм. Одні з перших ми відкрили і інтерактивний театральний музей, одні з перших ми відкрили літній театральний майданчик, де зараз проходять літній театральний сезон. І вперше на теренах України відбувається фестиваль. Фестиваль «Молоко», ну, як кажуть, «Молоко матері», «Молоко», «Парно молоко Одеського», «Море». Це дійсно такий асоціативний образ, але фестиваль театрів. І чим відрізняється цьогорічний фестиваль? Так, кількістю учасників. Тому що певні обмеження зробили корективи в програмі фестивалю. Навіть багато фестивалів перенесено на 21 рік, як і театральна школа «Театрон», яка ми планували цього року, і «Хома Люденс» в наступному році відбудеться. Але фестиваль «Молоко» відбувся в скорочено адаптивному такому форматі. 3 дні фестивалю показував театри в місті Миколаїв, і потім фестиваль переїхав в Одесу. Хто брав участь? Це Полтавський академічний музично-драматичний театр. Дуже вони отримали перше місце фестивалю. «Політ над гніздом зозулі» – це такий яскравий проєкт, який показали на фестивалі гоголівці. Вони запросили до себе на фестиваль. Це таке єднання. І це такий ковток свіжого повітря театральному мистецтві. Багато було обмежень, і я вдячний органам державної влади і Миколаївщини, і Одещини, і Полтавщини, що дозволили провести фестивалі, що
що необхідність самодотримання всіх творчих моментів фестивалю. І ми, як Миколаївський академічний художньо-драматичний театр, представили три роботи. Багато ми казали, що ми робили під час карантину, це були онлайн-репетиції, і стала можливість показати на фестивалі, показати на малій сцені, коли повертається дощ недоніжданий, до речі, відбувся і зустріч з автором під час фестивалю, і вона культуролог, керівник відділу драматичних проєктів Леся Курбаса, і це зустріч з живим драматургом, яка відтворила там поштовх, да, прагнення до дощу, коли ж він піде, да, чорствість душі, яка відбувається у цій події вирі вистави. І хочу сказати комплімент Кості Гросману, який дебютував на великій сцені драматичного театру як режисер-постановник вистави до 120-річчя Екзюпері. Запланована була вистава для сімейного перегляду за мотивами «Маленького принца», «Принц та Роза». Ця вистава теж отримала номінацію на фестивалі «Краща сімейна вистава», і окремо була роль Анастасії Мезенцевої, я думаю, Костя скаже більш детально. Да. Ну, тут я переб'ю, тут ми знаємо Костянтина як актора і режисера театра «Ляльок». Це синтетична вистава «Маленький принц», чи це суто драматична, класична, скажімо, академічна вистава, як ми звикли бачити в театрах? Чи тут присутня лялька в цьому? Це необычний спектакль. Сказати, що кукла як такова присутня в спектаклі, я не можу. Тут оживлення предмета. Конечно, нужно посмотреть спектакль, потому что сейчас я начну рассказывать, у каждого свое будет представление. Мы используем и фактуру, и предмет, и, в общем, все очень метафорно. Это нужно посмотреть. Ну, могу только одно сказать, чуть-чуть приоткрыть, что у нас лис – это обычный сапог женский. Но он, там, нос делается, глаза. Тут же на зрителя все, он становится лисом. А режиссер так бачит. Нет, вот я не люблю, самая дурная фраза. Я художник, я так вижу, да, и все остальные. Нет, в первую очередь должно быть, у меня очень хороший учитель в университете был. Он сказал, вот я дурак зритель. Я пришел, не знаю ни Экзюпери, ни лиса, ни маленького принца, вообще в театре впервые. Я должен смотреть на сцену, мне должно быть все понятно. И вот я же полжизни, если не больше, Андрюша, как кому знать, как не тебе же, я посвятил детскому театру. Дети самый непосредственный и самый требовательный зритель. Они лжи и фальши не терпят. Так. Ему не интересно, он встал и ушел. И вот мы постарались, конечно, ну надо посмотреть, так не расскажешь. Но это час души и сердца. Я всегда говорю, что в этот спектакль была вложена душа, и все, что делаешь, даже вот пирожки, яичницу жаришь, я не знаю, белишь крышу, все надо делать с душой. А если без души, даже не стоит и начинать, потому что все завалится, добре, сгорит и умрет. 76-92-40 наш телефон. Говоримо про театральне життя Миколаєва. Сьогодні завершився театральний сезон в російському театрі. Але життя театральне триває, і ось вчора завершили ви сезон на камерній сцені. Камерні, малій так званій сцені. У нас є мала, є камерна. Речі. І тут ми якраз бачили театральний квартирник, як його назвали, режисера Віктора Мозгового, де актор і режисер Костянтин Гросман був, ну, скажімо так, головною особою. Бенефіціар. Я розумію. Да. Ось, дещо про цю виставу. Кукли, ляльки на сцені і в житті, так? Yeah. Це як девіз такий. Що ви хотіли продемонструвати? Це один буде з напрямків подальшої роботи театру, як експеримент, можливо, ось саме це синтетичні вистави. Актор драматичний і лялька. Театр кукол уже, он сейчас, к сожалению, очень многие люди, они привыкли, что театр кукол – это театр для детей, что театр кукол – это петрушка на руке. Сейчас настолько он шагнул далеко вперед. И говорят многие, и сейчас я вот в магистратуре учился и ходил на эти семинары, и говорят взрослые дяденьки и тетеньки, которым уже академики, о том, что будущее вообще за синтетическим театром. Мы давно пам'ятаємо театр Образцова, він не сприймався як щось таке, як ви сказали, Костя, петрушка. Це був серйозний театр. Це був серйозний театр, але в цьому театру використовувалась і рукавичкова лялька, і тростинна лялька. Я про це і кажу. А тепер це синтетичний театр. І «Маленький принц», і в нас, до речі, є вистава, Андрій Карай до Нового року робив «Бременські чудеса». Там також використовувалися ляльки, я робив там для цього вистави. Теж треба подивитися. І там
працює одна актриса, таке враження, що кодла цих розбійників. Бо так зроблено, на спідниці, в неї така спідниця бароковська, і на неї сидять розбійники, вона начебто на одному розбійнику виходить. І ще зроблено було стражники вирішені, ну, не вистачає людей, бо казка велика, і люди мали працювати по 4, по 3 казки в день, а людей шкода. Тому було прийнято рішення, зробили таку ляльку, керує одна людина, а з залу таке враження, що три водночас діють три людини. Тобто дві людини по факту, а ми спостерігаємо 6 людей на сцені. Оце так було зроблено, ляльки. І вони не заважали нікому, всім сподобалось. Перше сподобалось акторам, бо вони такого ніколи не бачили, вони там не працюють. І це дуже добре, коли поєднуються жанри, синтетичний театр, це дуже добре. Бо ці дуже, дуже гарні такі засоби виразності. Ну, головне, щоб глядач отримував якесь задоволення від того, що він відвідав театр. Бо ми звикли до класичного театру, так, люди ходять, бувають повні зали, інколи буває не заповнений зал, але ось саме на такі спектаклі, на такі вистави, які чимось відрізняються від традиційних, найбільше, мені здається, люди хочуть потрапити. І це приємно, що в Миколаєві, зокрема в Російському академічному театрі, це буде запропоновано. Тому що я так розумію, що зараз за глядача буде боротьба. Після карантину люди, якось так, можливо, відвикли від безпосереднього спілкування. Всі перейшли в онлайн, більше комп'ютер, телевізор. І сьогодні навіть після відкриття кінотеатрів, ось ми знаємо, що 2 липня відкрилися в Україні кінотеатри з дотриманням карантинних всіх норм. Але вони не заповнюються. І кіноіндустрія сьогодні в жаху просто... в економічному жаху, а від того, що вони залежать повністю від глядача. До речі, коли ми вже заговорили про ось економічну ситуацію, ми якось зустрічалися і говорили, що певного запасу міцності у вас вистачить на певний період, але якщо буде тривати карантин ще кілька місяців, то буде дуже складно. Сьогодні яка ситуація? Вона якось змінилася? Я розумію, що кардинально не може змінитися, але тенденція. Ну, дякую, що підіймаємо це питання в прямому ефірі. Я хочу сказати, що театр сучасний – це виклик часу. Виклик сьогоднішнього театру – це поліфункційний заклад. Да, ми звикли, класична форма великої сцени або малої сцени, або камерної сцени, але 4 роки тому ми відкрили літній театральний майданчик. Це така перша аналогія, і є можливість працювати опен-ейр під відкритим небом. Це такий пошук нових форм для театру, що навіть от наші колеги у Херсонський академічний театр грають в лісі, лісовий театр, вони відкрили такі авангард, імерсивний театр. Це пошук нових форм. Але залишаються люди, які сприймають класичний театр, люди, які сприймають авангардний театр, люди, які сприймають от такі форми квартирників, перформансів, там ніч у театрі, все. І це є культурний продукт, який сподобається тому чи іншому глядачу. Ну, я хочу сказати, от ми підбивали підсумки піврічної діяльності театру, показники там виконання глядача, фінансові. Ми втратили 1,5 мільйона гривень, ми втратили і 21 тисяча глядачей, яких ми мали можливість, от, якщо б працювали в штатному режимі, і театр понес збитки. На сьогодні так, ми вийшли, але з півзали, можливість 222 місця при завантаженні 432 великої сцени. Це мала сцена 50 місць, але ми маємо лише 27 осіб на малій. І це є можливість альтернативи, літо, дай Бог, буде довго, але завершиться літній театральний майданчик, ми повинні будемо перейти в будівлю. Це, так, знаєте, як ковток свіжого повітря, щоб економічно продовжувати діяльність закладу. Щоб сплачувати люди податки. Просто так. Глядач не забував про театр, так, що театр є, існує, і живе, і працює. Ну, ви використали карантин і для корисних речей. Ну, по-перше, ви відкрили інтерактивний музей. Це раз. Ми вже про це розповідали.
І це дуже приємно. Можете два слова просто сказати, як сприйняли відвідувачі цю ідею, саме інтерактивності? До речі, це яка форма можливості без живого спілкування, лише технічними засобами подивитися інтерактивний музей. Всі учасники театральних колективів сприйняли дуже потужно, яскраво було здійснена така робота. І всі миколаївці, і гості міста Миколаєва хочуть подивитися, приходять до каси, телефонують, замовляють екскурсію інтерактивну, на 45 хвилин, де така можливість альтернативної форми відвідування театру. І літній театральний майданчик. Що ще хочу сказати, ми заборгованість перед глядачами, березень, квітень, ми виконали протягом червня, протягом липня, і всі квитки, які були придбані на будь-які вистави, ми мали ж можливість подивитися або виставу у літньому майданчику, або дитячу виставу. І це можливість підготуватися до осінньо-зимового періоду і дивитися, що буде відбуватися. Але музей – це альтернативна форма роботи. Всіх запрошую кожну середу. Обласна філармонія робить концерти під відкритим небом в нашому літньому майданчику. Кожну суботу для діточок у 10 ранку йде вистава для дітей, навіть з нашими колегами з Херсону, Херсонського обласного театру «Ляльок». І це дуже приємно, що йде поєднання зусиль. Ми робимо спільно з філармонією, спільно з краєзнавчим музеєм декілька заходів, щоб спрямувати дотримання. І глядачі, які прийшли на першу виставу 11 червня подивитися в залі з дотриманням дистанції, да, як ви казали, що напівпорожня зала, бо в ложах там по два людини. Тут у вигляді шахівниці необхідно, так, згідно так, з нормами розсаджувати людей, тому складається таке враження, що... Так, але вони і глядачі скучили за акторами, і актори скучили, звичайно, за глядачами, за живим спілкуванням. Ось, до речі, про акторів. Я сказав, що ви використали карантинний період для того, щоб відкрити з одного боку музей, з іншого поповнити свій склад новими акторами, новою театральною кров'ю, якщо можна так сказати. Вибачте, кров'ю, ну, можливо, не вдало сказано, Костя зараз буде мене критикувати, але все ж таки не м'ясом. Не м'ясом, так? А саме акторами, молодими, я так розумію, переважно. Ну, що можете сказати? Відібрали, сподобались вам новачки і, можливо, декілька слів про те, хто це, звідки? Хочу сказати, перш за все, ми перед підписанням контрактів, це була атестація художнього артистичного персоналу, бо проходили 47, майже весь склад акторів, там залишилось лише там 5, які вже минулорічні контракти. Це контрактна форма роботи. 1 липня ми підписали інший контракт на наступний рік з дотриманням всіх там більше 12... Це для того, щоб акторів тримати в тонусі? Стимулювати в тонусі, отримати вищу повну фахову освіту. Це була вимога атестаційної комісії, яка була минулий річ. Це дати стимул майстрам сцени, артистам першої категорії перейти на вищу категорію. Хто декілька не під час сезону не виплатив сприйняття на сцені, він понизився в категорії або там якийсь коефіцієнт. Но це виробнича можливість дати стимул молодим акторам дивитися, що є можливість кар'єрного зрісту, є можливість грати в виставах, і у нас є і замовлення, актори саме пропонують ту чи іншу виставу, можливість самостійні роботи. Самостійні роботи. Це дуже приємно, що ми це підтримуємо. І є така адміністративна частина. Але хочу сказати, до нас приїхали два хлопця. Вони закінчили Дніпропетровське театральне художнє училище. На жаль, вже зараз, ви знаєте, там відбувається скорочення. Єдине театральне художнє училище залишилося лише в Одесі, який готує фахівців відповідного напрямку. Але я хочу сказати, це два хлопця, Костя скаже як режисер, вони такі тільки-тільки завершили. Але... Ну, Костя може сказати і як педагог, адже він так свій курс випускав цього року в нашому Миколаївському училищі, вищому училищі культури. Муніципальному академічному коледжі. Так. І зараз я сьогодні вже консультацію проводив з новими абітурієнтами. 14-го буде екзамен, і ще є час пригнути в останній вагон. Якщо хтось забажає після 9 класу, приходьте, будемо раді. Але хлопці, вони навчалися, вони прийшли, але ще їм треба навчатися, працювати, придивлятися до майстрів і бути крізь. І тут, і тут, і тут. Тому що я помітив таку тенденцію. Я вже давно її помітив, але тепер якось... Старі актори,
У них, если что-то не получается, бывает, мы же все живые люди, человеческий фактор. Вот не моя роль, мне на преодоление. Я читаю, я с театра не вылажу. Вот Артем Александрович не даст вам. Если не подойдет, я в 9-10 часов, я с девками погулял, положил их спать в театр, ночью могу прийти через проходную, уже знаю, что я лунатик, меня пускают. Я перед зеркалом, я на сцене хожу, или я ставил себе, я двигал эти ящики ночью, чтобы никому не мешать, чтобы не в разрез это. А не так, не получается, не получается, репетиция закончилась. Я не громко свистнул, нет? Нормально? И никого нет. Ну, и я им сказал, ребята, отсидеться не получится, отвечать будем за каждую копейку, не просто отрабатывать, мы не грузчики, мы артисты, поэтому будьте любезны, техника речи, есть у нас Галина Михайловна Губова, которая никогда никому еще не отказалась и к ней обратиться, пластика, у нас есть такая Леночка Лысенко, потрясающий хореограф, театральный, именно конкретная, классная девочка, женщина, ну, девочка. Специалист. Ну, мы СКА, же специалистка. СКА, да, фахивчиня, да. Ну, есть, обращайтесь, никто у нас в театре, слава богу, я попал в рай. Я пришел в этот театр, думаю, драмтеатр, они же все друг друга жрут, как я тут? Я в рай попал. Какие взаимоотношения? Уже многим театрам надо поучиться. Вы думаете, это случайно, что мы сейчас открыли раньше всех? Нет. Потому что у нас душевный коллектив, душевный. Правда, помогают друг другу. С этими партнерами, сколько раз было такое, да, Гроссман, кто-то заболел, на тебе пьесу, терминал, завтра спектакль. Да. Как? Два акта. Ну, надо. Учишь, приходишь, и ты на сцене, и тебе вводят за ручку, поводят, помогают, и все получается. Я же знаю, как это в других театрах, когда из-за шторки смотрят и ждут, когда ты обгадишься. Нет. Прекрасный коллектив. Фу-фу-фу, чтобы не знать. Вот все хорошо, правда. Никто не ноет. У нас, когда начались вот эти карантинные дела, но еще можно было репетировать, люди на репетицию «Маленького принца» соляных шли пешком. Каждый день. И никто не сказал, я встану. Во сколько? В 11 выходили в 9, чтобы пешком дойти. Во сколько? В 9 выходили в 5 утра. Соляница поруч майже с театром, а ось с Корабельного района. Да. Где? Самый дальний этот соляник, ну, как це, называется? Матвій. Примісце як жат. Я розумію. Тобто так. Була така самовіддача. Так. Вот, залишається. Слава Богу. Добре, ну тоді, коли ми вже заговорили про артистів, артисти прагнуть роботи, ну справжні артисти, я так розумію, будь-якого жанру, що в планах? Ось ми сказали, що будуть синтетичні вистави із залученням ляльок, ну, звісно, драматичних артистів. Чи будуть якісь прем'єри заплановані, враховуючи ту ситуацію, в якій ми живемо, адже карантин поки що адаптивний, і будь-якого дня його можуть як посилити, так і послабити, так і взагалі відмінити, але поки що тенденцію бачимо, що карантин буде ще кілька місяців тривати, судячи з усього. Ну, з завтрашнього дня колектив «Творчий склад» йде в планову відпустку, щоб оздоровитися, але в серпні приїздить до нас режисер Кахо Гагідзе, який ми замовили, минулоріч ми вже говорили, він робив онлайн репетиції, все. Залишається випустити виставу, вийти на мізансценування, на вигородки і зробити повноцінну виставу «Homo Ludens», яку ми плануємо відкрити. Тобто для фестивалю? Ні, людина, що грає. Homo Ludens – це назва вистави. Homo Ludens – людина, що грає – це назва. Тобто це буде репертуарна вистава. Вона дуже така актуальна, соціальна, вся трупа задіяна, потужня. Там драматургія Бреського режисера головного Ільєвського, це режисура Кахо Гагідзе «Грузія», це такі прийоми дуже яскраві, прекрасна сценографія Олени Рикусової. Це така велика вистава, як кажуть, фестивальна вистава. Вистава яскрава, велика, але я хочу сказати, як художній керівник театру, що ми планували декілька різних вистав на 87-й театральний сезон, але ми повністю зараз будемо перелаштовувати, тому що сьогодні глядач хоче прийти не трагедію подивитися, не драму, драму в житті хватає, а хоче відпочити. І ми будемо робити більш комедійний репертуар вистав на новий театральний сезон. Комедія теж може бути змістовною і повчальною. Повно, так, все буде, але відкривати «Тьотюшка Чарлі» – це така буде весела вистава, комедія, і декілька вистав на малій сцені заплановано, Костя запропонував, він каже, дуже актуальна, скажи, яка вистава. Ми намазали Куліша, мені дуже подобається вона. Сьогоденно. Тобто є над чим працювати, є творчий склад акторів і режисерів, які здатні це втілити в життя.
Запрошені режисер, запрошений це, ну, коли інколи люди йдуть на ім'я, і це також потрібно робити для того, щоб, ну, підтримати театр. А якщо говорити про місцевих режисерів, ну ось, наприклад, Костя, щось буде від тебе, наприклад? Чи запропонував тобі художній керівник щось втілити на сцені, як режисеру? Ми, щоб ви зрозуміли, ми з художнім керівником спілкуємось десь з 8 ранку, десь до 5 ранку наступного дня. Тому що воно ж аж пре. Я ж кажу, мені розв'язали руки, в мене поперло і туди, і сюди ці крайнощі. Зараз я маю самоорганізуватися. Самоорганізуватися, бо мені вже 51 рік і скільки ще буде. Але зараз заплановано там 2057 року в мене, ну так, коли я ще буду при пам'яті. І стільки всього, і воно бурлить, не знаєш за що хапатися. У мене тут діти народжуються кожного року там з завідною чистотою. Но саме головне то, що є от такі речі, ми не можемо зараз сказати. Не тому, що ми хочемо інтригу, або ми такі прям пацани класні, а тому, що що продиктує нам зараз. Тому що от карантин, 2 місяці, ми ж не сиділи ні одного дня. Кожен день у нас була репетиція, 2 состави ми читали з Каха. Коли повертається дочь Катя Богданова, дай Бог нам здоров'я, то у нас ще, у нас 2 режисери, я і Катя Богданова. Ми її не сказали. От її, коли повертається дочь, вона в условиях карантину зробила шикарний спектакль. Шикарно. І ця драматургиня, ну її читати, звісно, дуже трудно, не до Неждану, тому що у неї не завжди зустрічається дебіт з кредитом. Вот. Но Катя, вот она умеет вибрати вот эту квінтесенцію, умножить, розширить і углубить, як говорив Михайло Сергійович Горбачов. І вона зробила класний спектакль. Там метафора на метафору. Це класно. В чому в «Маленькому принці» свої метафори і свої символи, а тут свої. І вони понятні, вони читаються. Вона зробила класний спектакль. И на подборе, ну нету, нечего. Сказали, ребята, ну посмотрите. И мы сейчас на подборе, поэтому говорить сегодня о каких-то особых, вот я сейчас наобещаю слушателю, они будут готовы, а мы не сможем, понимаете? Ну и взагалі, пам'ятаєте цей відомий вислів, давайте обговорювати книжки, яких не читали, так? Вистави, які ви бачили. По мере їх поступлення. Ось. Тобто є, буде що подивитися, шановні друзі, головне, щоб було бажання прийти до театру, ну і головне, щоб карантин нарешті нас попустив, адже страждає все від нього, бачите, будь-яка галузь нашого життя зараз залежна ось від цієї, ну, такої дуже-дуже жахливої ситуації з цим карантином і з цими захворюваннями. Дай Боже всім здоров'я, як то кажуть. Я дякую вам за те, що знайшли час і прийшли сьогодні, адже сьогодні у вас відповідальний день, зараз буквально за там, 1.5 години вже почнеться вистава в театрі, заключна вистава цього сезону. Так. Я хочу привітати Костянтина Гросмана із нагородою, яку Артем вручив. Артем, розкажіть, щоб я не помилився. Є така нагорода «Заслуження мистецтву», це громадська нагорода, визнання, є реєстраційний номер. Ми вручали на ювілеї театру 85-річчя, але ми давно планували до Дня театру зробити такі номінації і привітати Костю напередодні прем'єри «Маленького принца». 26 березня планували ця вистава, і ми знаємо, що ювілей був минулоріч у Кості у житті, і він дуже така талановита, знаєте, по наростаючу, по накопичуванню його перемог життєвих за всі роки. За всі роки. І за всі досягнення. Але він в нашому колективі він рік майже працює, служить мистецтву. Ну, нагорода так і називається, заслуження мистецтву. Так, вітаємо. Вона така латунна, класна, там така прорисовка, дуже треба було її взяти, ми ж все ж таки знімаємо, і можна було продемонструвати. А в мене ну, є іншим разом. В Фейсбуці. В Фейсбуці заходьте на Костіну сторінку. Да. Ну, власне, це все, про що встигаємо розповісти. Я бажаю успіхів творчих всьому колективу театру. Дякую нашим сьогоднішнім гостям. Це Артем Свистун, директор, художній керівник Миколаївського академічного російського драматичного театру. І Костянтин Гросман, актор та режисер театру. До наступних зустрічей. Шановні друзі, бажаємо вам всього найкращого, гарних вихідних. Залишайтеся на нашій хвилі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».